Добрый день. Я хочу сказать об необходности долучення громадян Білорусі до процесу назирання за виборчою кампанією, до процесу назирання за тим, як буде відбуватися голосування у основний день виборів і у час дотермінового голосування. Наші висілки необхідно бути скеровані на те, щоб не допустити легітимізації нового або старого президента Республіки Білорусь. Сьогодні білоруські влади працюють вельми активно на те, щоб знову Олександр Лукашенко залишився керівником держави. І ми гэтаму повинні супротивстояти. От менавіта назиранням ми повинні доказати, що він незаконний президент, що він захопив незаконно владу у Республіці Білорусь. І ми повинні доказати не тільки білоруській супольності, громадянам Білорусі, ми повинні доказати це і показати сусвітній супольності. Тільки таким чином ми можемо оборонити своє право, право громадян і право називатися білорусами. Живе Білорусь!